Здравствуйте, дорогая Украина, дорогой Крым, Донецк, Луганск, Запорожье. Меня зовут Татьяна, я врач. По национальности я гречанка. Всю жизнь прожила на Западной Украине. Я обожаю этот регион Украины. Наши Карпаты, наши зеленые горы. Это рай для туристов. Это место, которое радо встретит всю Украину, Россию. Наш Буковель – это центр культуры, спорта и отдыха. Поверьте мне, проработав здесь 30 лет врачом и живя здесь по сегодняшний день, ни один человек никогда не гнобил, не издевался, не изнущался, не мешал жить нам, русскоязычным людям. Я выучила украинский язык и очень хорошо на нем разговариваю. Я люблю эту культуру, я люблю эту литературу. Я люблю искусство украинцев, именно наших гуцулов, потому что это уникальное искусство. Це мій дім, це моя рідна Україна. Тут поховані мої батьки. І ніколи в світі я не зраджу свою неньку. Приїжджайте до нас і повірте, тут рай. Добрый день, уважаемая Украина, жители Крыма, жители Восточного региона, жители всей Украины. Меня зовут Виталий, я живу в городе Ивано-Франковске. Мои родители родом из Белоруссии. Всю жизнь я прожил в этом городе. Учился в русской школе, разговариваю только на русском языке практически. Никогда в мою сторону не было малейшего упрека по поводу ни языка, ни национальности. Я работаю в нашем городе модельером. У меня очень много клиентов разных национальностей. Отношения у нас прекраснейшие. Здесь живут прекрасные люди, прекрасная культура, кухня. Ну, здесь все гармонично. У меня очень много друзей живет в Крыму, в Донецке. Я был у них в гостях, они приезжают к нам, ну, к нам сюда. У нас никогда не было розни, никогда не было каких-то непониманий. Я хочу, чтобы так было всегда. Я хочу ездить в гости в Крым, хочу ездить в гости в Донецк, в Днепропетровск. Мы все одинаковые. И самое главное, я хочу, чтобы был на планете мир, особенно в нашей Украине. Людмила. У мене 3 дорослі дочки, 3 зяті і 4 внучки. У мене російське прізвище. Сама я народилась на Хмельниччині. 5 років вчилася у Львові і 35 років проживаю на Івано-Франківщині. Чоловік мого, батько мого чоловіка приїхав з Росії. Тому і російське прізвище мого чоловіка. Мама мого чоловіка вивезена з Польщі з Надсяння. Моїй сім'ї 3 зяті, один зять з Дніпропетровська, другий зять з Івано-Франківська і третій зять з Росії. В жилах моїх 3 внучок тече 4 крові. Я тут себе комфортно почуваю на протязі всіх 35 років. У мене є друзі, колеги по бізнесу, по моїй компанії у всій Україні. Де б я не відпочивала, чи в Криму, чи на Сході, в Донецьку, в Харкові. Я скрізь себе комфортно почувала. Я думаю, що нам, українцям, нічого ділити. Мене звати Галина. Мої батьки народжені в цьому краї. І я хочу звернутися до всіх жителів Східної України, до Криму, а також до росіян, які живуть в Росії. Я запрошую вас всіх приїхати до мене в гості. Я покажу наш рідний край, я покажу Буковель, я покажу гори. Мій чоловік займається перевезенням. Ми вам зробимо хорошу екскурсію по наших краях і покажемо, як ми любимо усіх людей, які незалежно якою мовою розмовляють. Колись я своїм сином відпочивала в Єйську, це і Росія. Я з ними розмовляла там українською мовою. Нас дуже гарно там приймали і дуже люди раділи, що ми приїхали до них в гості. І тому я запрошую всіх людей з Краснодарського краю, з Криму так само. Приїжджайте до мене. Я вам
віддам всю свою душу і серце. Я вас чекаю. Я вам покажу, що ми дуже мирні, дуже дружелюбні люди. І цей міф про те, що ми тут бандерівці, що ми всіх б'ємо, це просто брехня, якою намагаються забити ваші голови. Я вас всіх дуже люблю. Приїжджайте. Моє серце для вас. Мене звати Роман Вірастюк. Я професійний спортсмен, 25 років провиступав за збірну ще СССР і України. Зараз я вже активно не займаюся спортом, але залишаюся активною людиною, з активною позицією громадською. Я люблю все своє, все, що тут у нас в Україні. Не бажано, ким воно створено, придумано українцем, поляком, євреєм, грузином, вірменом. Мені байдуже. Мені головне, щоб це все працювало на благо держави. Стосовно компактного проживання тут, людей різних національностей можу на прикладі своєї сім'ї навести. У мене дружина, вона напівполячка, напівросіянка. І я вже, коли загострюються якісь питання, десь виїду з Франківська і кажуть, що у нас тут щемлять, я кажу, ну так виходить, що я кожен ранок маю починати з построєння вдома, бо вона напівросіянка, напівполячка, і з тими колись були конфлікти. Але у нас все добре, ми спілкуємося різними мовами, ми тут поліглоти, ми універсальні, ми можемо бути радушними до всіх, сприймати культуру всіх. Все позитивне, що є, нехай везуть до нас сюди, нехай приїжджають, нехай побачать, як у нас тут компактно живуть всі разом. Наше місто взагалі дуже універсальне. Тут, звичайно, історично жило багато поляків, багато вірмен жило, багато євреїв жило, росіян жило багато і живе зараз сьогодні. І ми всі спілкуємося і російською, і українською, і ніхто не відчуває ніякого дискомфорту. Нам байдуже. Головне – вчинки людини, а для мужчини особливо, тому що мужчину не характеризують слова, а їхні вчинки, якісь знакові вчинки для цієї громади міста, для свого краю, для своєї держави. Мені здається, якщо кожен на своєму місці буде робити якісь позитивні речі, воно буде рухати наше суспільство тільки вперед. І я переконаний, це моя особиста думка, було б ідеальним, якби у нас взагалі не було жодних партій. Уявіть, скільки б грошей зекономили, ми б побудували якісь дитячі садки, якісь дитячі майданчики. І, наприклад, економіст займався б економікою, спортсмен готував дітей для майбутнього здорового життя, художник би малював гарні картини, співак співав би нам гарно і вчив дітей співати. Мені здається, якби кожен працював в своєму напрямку, і крок за кроком, маленькими кроками, але ми рухались вперед, ми станемо провідною державою світу. І ми маємо на це всі права, і я думаю, що так буде. Ми вміємо жити поряд з татарами, ми вміємо жити поряд з вірменами, ми вміємо жити поряд з росіянами, ми хочемо жити поряд з ними, ми всіх любимо. Ми гостинні, не дарма наше місто вже втретє отримує відзнаку як саме комфортне місто для проживання в Україні. І ці байки, що тут когось щемлять, когось принижують, це все брехня, повірте мені. І то, що кажуть, що ми тут бандерівці, я пишаюсь тим, що Бандера народився в моїй області. І я хочу до всіх звернутися. Візьміть сьогодні просто вже заради інтересу, раз уже ми всі українці бандерівці, росіяни нас назвали, і в Дніпропетровську бандерівці, і в Чернігові бандерівці, і в Симферополі бандерівці, прочитайте історію і прочитайте біографію цієї людини. Подивіться, наскільки це була людина, скільки знала мов, скільки позитивних ідей вона мала для розбудови цієї держави. Для свого розвитку. Прочитайте, будете мати свою думку, не нав'язано, і будете жити з цим. Будемо любитися, будемо будувати нашу найпотужнішу державу в світі. Добрий день. Мене звуть Борис, фамілія Шлімович. Я житель міста Івано-Франковська. Здесь родился и прожил 52 года. Хочу сказать жителям Восточной и Южной Украины о том, что здесь нет никаких проблем с русским языком. Любой человек может говорить на том языке, на каком хочет. И никогда за все 52 года своей жизни я не слышал здесь никаких проблем с русским языком, по крайней мере, у меня. И насколько я знаю, у моих товарищей и друзей тоже не было никаких проблем. Татьяна, я русская. Я родилась в Воронеже. Училась я в Одессе.
10 лет мой муж служил в советской армии в Москве. С 92 года мы переехали в Украину и здесь проживаем до сегодняшнего момента. Все мои родственники живут в России. И сейчас, в такое тяжелое время для нас, я хочу обратиться к всем тем, кто меня знает. К донецким, где я работала целый год, к луганским, своим знакомым, друзьям, в Николаев, в Одессу, где я училась. Я русская, но я никогда не ощущала, чтобы меня здесь унижали или обзывали москалькой, или же не давали мне разговаривать на русском. В нашем офисе 7 человек, и из них 4 человека русскоязычные. Но когда мы общаемся, мы не замечаем, на каком языке мы говорим. У меня 2 сына, и у моих сыновей очень много братьев, двоюродных, троюродных. И сейчас в это время они могут стать друг перед другом. Знаете, война теперь уже в каждой нашей семье. Я обращаюсь к своей маме, я обращаюсь к своей сестре. Звоните нам и спрашивайте у нас, не смотрите это телевидение, которое просто говорит вам неправду. Только общаясь друг с другом, мы можем понять, наконец-то, где правда, а где ложь. Знаете, когда-то моя бабушка сказала, самое страшное, когда мы хороним своих детей. Мы уже хоронили здесь молодого студента. И стоял весь город на этих похоронах. И каждая мама, мимо которой проносили гроб, плакала и рыдала. И, наверное, каждая мама думала о том, что в этом гробу может лежать ее сын. Люди, побойтесь Бога. Перестаньте думать о войне. Думайте о мире.